Створити якесь більш легке полотно ти не можеш цього зробити, тому що це та епоха і той час, коли мешканці наших теренів українських починають себе усвідомлювати українцями. До своїх читачів приїхала авторка пригодницьких романів Лора Підгірна у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Письменниця вперше представляє свої нові детективи. «Вежа Мінерви» та «Орієнт близько до ворога» – це початок двох нових циклів, каже письменниця. Я презентую свої нові романи, один з яких присвячений старому Проскурову, Хмельницькому, місту, яке має надзвичайно цікаву, авантюрну і загадкову історію. Можливість працювати з архівними документами дала змогу створити такий роман. Інеса Пуц «Панянка, детектив з Проскурова». Це перша книга циклу цього, називається вона «Вежа Мінерви». Події у книзі, розповідає авторка, відбуваються у 1905 році. Прототипом панянки детектива з Проскурова Інеси Пуц стала хмельницька поліціянтка, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Мою героїню звуть панянка Інеса Пуц, вона досить юна особа, яка для свого часу, для своєї епохи була занадто така прогресивна, незалежна. Звісно, це збірний образ, багато там є вигадки, але певні персонажі, риси характеру, певні сцени у книзі, вони з реального життя. Мій чоловік, який прочитав першим цю книгу, сказав, що в принципі характер там 100% мій. Зі слів завідувачки відділом краєзнавства обласної бібліотеки Зої Філіпенко, до презентації в онлайн-режимі доєдналися й публічні бібліотеки громад. Популяризуємо творчість Лори Підгірної, нашої землячки, уродженки з міста Кам'янця-Подільського, письменниці, журналістки. Ми сьогодні запросили на наш захід мешканців міста Хмельницького та внутрішньопереміщених осіб, які проживають на даний час в місті Хмельницькому. Друга книга, яку презентує авторка, це історичний шпигунський детектив. Лора Підгірна розповідає, вона є історикинею, аспіранткою Кам'янець-Подільського національного університету. Роман – це літературна версія її кандидатської роботи на тему діяльність українських спецслужб в екзилі на Близькому Сході у 20-30 роки 20-го століття. Починає з цієї книги «Орієнт близько до ворога», це такий цикл «Орієнт». Значить, події відбуваються на Близькому Сході, це Персія, Істанбул. І тут у вирі подій знаходиться побратим Марка Шведа, Назар Сотник. Прихильниця творчості письменники, вчителька молодших класів Оксана Корчинська, приїхала на презентацію з Олешина. Каже, прочитала усі 10 книг письменниці. Від кожної книжки я отримую неймовірне задоволення. Перш за все ще за те, що пані Лора використовує дуже багато на справжніх історичних фактів. І вона спирається на дійсно ті події, які відбувалися у нашій країні. І коли ти читаєш цю книжку, ти ніби поринаєш у якийсь урок історії, якого ти ніколи не знала. Письменниця говорить, 3 дні тому вийшла з друку чергова книга з циклу Інеса Пуц «Панянка-детектив з Проскурова» під назвою «Таємниця святого Флоріана». Події розгортаються у Кам'янці-Подільському у 1906 році. Наталія Поляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.